Ми за 30 і поки ще не змінюються обставини. Ці декілька зривень руців, трохи більш ніж папірці. Схеми фінансової піраміда, ми десь у підніжжя балансуємо, де там кілі. На мілі, але вільні, і них не ліпотірна. І хай в кишені лише сигарети і лопіни. Мобільно вибиває з колії перебіг. Ми ж вириваємо рублі, щоб не лишились на воді. Ніби нічого не дієш, ну і що робити тоді? Та все більше людей лишається самотніми. Втративши надії долонями, скріпаю решту. Життю радію, даю ті, але фортуна теж ти. Працюємо в режимі запис, мікрофон в режимі роли. Ворогам на зазвичай капели, піти на мільйон. Коли бро платить за хату, коли хочеться забухати. Хіба на цьому хрест, коли вже виграти в останнє? Коли бро платить за хату, коли хочеться забухати. Дякую!